Замість Луцького міськрайонного суду може бути окружний. Вища рада правосуддя погодила ліквідацію попереднього та створення замість нього Луцького окружного. Такі зміни прийняті згідно із законом України про судоустрій та статус суддів. Відповідно до нього місцевими та загальними є окружні суди, які утворюються в одному або декількох районах області чи міста. Проте пропозицію Вищої ради правосуддя повинна підтримати Верховна Рада України за поданням президента. А поки у Луцьку продовжуватиме діяльність міськрайонний суд.